А в студії сьогодні голова Комітету Верховної Ради з питань промполітики Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Парламентський тиждень, що минув, видався продуктивним, зокрема для радикальної партії. У першому читанні був ухвалений законопроект «Купуй українське, плати українцям». Втім, перемогу святкувати ще зарано, критика не вщухає, зокрема з боку Міністерства економічного розвитку, де заявляють, що законопроект створює додаткове навантаження на держбюджет, адже українські фірми, які зібрали всі необхідні довідки підтвердження, матимуть змогу завищувати ціну до 40%. Отже, вітчизняна продукція коштуватиме дорожче за імпортну. І ще це руйнує принципи системи ProZorro, яка, власне, була покликана боротися із корупцією. Але ви непохитні. Безумовно, законопроект «Купуй українське, плати українцям» відповідає національним економічним інтересам, не тільки не руйнує, а посилює системи ProZorro згідно з кращим європейсько-американським досвідом. Його ініціювала команда радикальної партії і підтриманий він представниками усіх фракцій і груп в парламенті. Більш того, що найважливіше, він підтримується українськими промисловцями, виробниками, підприємцями, платниками податків. Тому мене абсолютно дивує позиція окремих посадовців Мінекономіки. Чому окремих? Тому що за моєю інформацією, немає жодного офіційного негативного висновку Мінекономіки щодо нашого законопроекту. Я звернувся до першого віце-прем'єра Степана Кубіва для того, щоб він надав офіційне роз'яснення, чому окремі посадовці роблять такі заяви. Дуже важливий закон для української промисловості, бо він дозволить десятки мільярдів гривень наших з вами податків, які сьогодні працюють на економіку інших країн, коли ми купуємо за кордоном ту продукцію, яка виробляється в Україні, переорієнтувати на внутрішніх виробників. Це значить зберегти робочі місця, подолати безробіття, скоротити його на 0,5%, скоротити імпорт майже на 5% при державних закупівлях. Це надзвичайно важливо, бо це дозволить зміцнити курс гривні, це дозволить стримати інфляцію. І, як каже Олег Ляшко, це реактивний двигун для української економіки, адже додаткове зростання ВВП плюс 1% в порівнянні з тими 1,7, які прогнозуються на цей рік. Це стратегічно важливий для української економіки законопроект. І є заяви, що ухвалення цього законопроекту було компромісним, щоб радикальна партія проголосувала за бюджет. Отже, перспективи його ухвалення у другому читанні не дуже великі. Що тоді стане розмінною монетою? Він буде прийнятий у другому читанні, я вас запевняю, адже в нас є низка принципових вимог, які ми відстоювали і будемо відстоювати. Це створення в Україні експортно-кредитного агентства, дешевші кредити для виробників, це індустріальні парки, щоб залучати закордонні інвестиції, створювати робочі місця в Україні. Це «Купуй українське, плати українцям», щоб не купувати, як хоче міністр інфраструктури, за кордоном брати десь списані німецькі електрички, а купувати нові українські. Те саме стосується трамваїв, вагонів, літаків, гелікоптерів і так далі. До речі, в бюджеті передбачили закупівлю вперше в історії українських гелікоптерів, які виробляє Мотор Січ, замість того, щоб купувати закордонний непотріб. Тобто це наша цілеспрямована послідовна позиція, яка підтримується виробниками, промисловцями, роботодавцями. Я впевнений, що ми приймемо його в цілому, і він запрацює на українську економіку, так як в США закон «Купуй американське» працює з 1933 року. Коротко, коли буде друге читання? Я думаю, що друге читання буде на початку наступного року, наступну сесію. Зараз ми з виробниками, з експертами напрацьовуємо поправки до другого читання для того, щоб посилити дію цього закону. Радикальна партія ініціювала зняття імпортного ПДВ для електромобілів. Правда. Чому така зацікавленість? Ми за це боремося вже кілька років. Більш того, в 2015 році за нашою з Олегом Ляшком ініціативою був знятий імпортне мито на електрокари. Ми на 5-10% здешевили електромобілі. І подивіться сьогодні, їх в Україні стало вдвічі більше, попит на електромобілі зріс втричі. Україна увійшла в топ-5 за темпами розвитку індустрії електромобілів. Електромобілі – це незалежність від імпортного пального, це чисте повітря, це в 15 разів економія на заправці автівки. Тому зараз ми домоглися нашими поправками до держбюджету, домоглися зняття імпортного ПДВ і акцизу з електромобілів. Тобто, таким чином, радикальна партія відкрила шлях для електромобілів в Україну, зробивши їх дешевшими фактично на 30%. Але наскільки вони подешевшають? Адже експерти кажуть, що покупці можуть цього і не відчути. Ці машини в Україну імпортуються за сірими схемами, і торговці і раніше не платили цей податок. Ми тільки за легальний імпорт, а потім і за виробництво електромобілів в Україні. Сукупне здешевлення, ви можете спитати будь-кого з
фахівців галузі становить майже 30%. Бо ми зняли імпортне мито, ми зняли імпортне ПДВ і акциз. Це безпрецедентна історія. Ми вважаємо, що Україна може стати номер один в Європі за темпами розвитку електромобілів. Краще сьогодні давати стимули і преференції тим, хто покупує електромобілі, а не через 10 років європейський непотріб, старі автівки зі старими брудними двигунами поїдуть до нас в Україну. Ми за інновації, ми за перспективу України. От в ЄС електромобілі втричі дорожчі за аналогічні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, і зменшення ПДВ все одно в Україні їх не зробить народними автомобілями. До речі, ще ж інфраструктура не готова. Саме тому в Європі надають прямі бюджетні дотації для того, щоб зробити їх дешевшими. Наприклад, Volvo з 19-го року взагалі перестає виробляти автівки з традиційними двигунами, тільки гібриди і електромобілі. Більш того, Норвегія з 2025 року взагалі забороняє нові автівки не з електродвигунами. Тому точно але ж ми в Україні тренді... не збираються будувати заводів з виробництва електромобілів. Будуть будувати, адже ми передбачаємо в законодавстві про індустріальні парки дуже суттєві податкові стимули, в тому числі для виробників компонентів електромобілів. Зняття імпортного ПДВ на виробниче обладнання, якого ми домоглися вже в цьому бюджетному пакеті, це теж вагомий крок для того, щоб зробити вигідним виробництво в Україні. Тобто, з одного боку, здешевити електромобілі для населення вже сьогодні, нічого не чекаючи, майже на 30%, це те, що ми домоглися. А з іншого боку, зробити потужні податкові преференції і стимули для виробників, для того, щоб вони заходили в Україні через кілька років, вже були виробництво компонентів, а може вже і збиральне виробництво електромобілів. Ось радикальна партія наполягала на 5 роках дії цієї норми, але її скоротили тільки на рік. І ви погодились, так? На жаль, влада, ми сьогодні опозиція, не влада, тому влада не має державницького бачення. Дійсно, нашою з Олегом Ляшком правкою ми пропонували на 5 років зробити це, але влада перекроїла це на 1 рік. Але ми вважаємо, що це краще, ніж нічого. Ми будемо далі виборювати продовження дії цієї норми. І ще, будь ласка, одне питання. Коротко, парламент підтримав відтермінування сплати ПДВ при імпорті обладнання для модернізації. Поясніть доступною мовою, що і для кого зміниться. Дійсно, це один теж з важливих складових дуже законопроєктів промислового пакету реформ. Що це означає? Це означає, коли сьогодні виробник модернізує виробництво, створює новий завод, то він буде ввозити імпортне обладнання і платити буде за нього податок на додану вартість не одразу, а протягом 2 років в розстрочку. Це означає, по суті, безкоштовне кредитування виробника-інвестора від держави, причому в гривні. Такого не було ніколи за історію України, і вперше наша команда домоглася прийняття цього в бюджетному законодавстві. Конкретні приклади, яке це обладнання? Це будь-яке обладнання виробниче для продукції виробництва машинобудування, для харчової промисловості, для легкої промисловості. Ми можемо виробляти в Україні будь-що. В нас є інтелект, в нас є наука, в нас є робочі руки. Потрібна тільки правильна економічна політика, і це те, що пропонує радикальна партія в промисловому пакеті реформ, який ми крок за кроком втілюємо в життя. Отже, для всього виробничого обладнання, яке не виробляється в Україні. Розстрочка імпортного ПДВ на 2 роки для того, щоб його здешевити. Це, по суті, безкоштовний кредит для тих виробників, які для тих інвесторів, які створюють нове виробництво в Україні або розширюють існуюче. Нам потрібно власне виробництво, податки і робота згідно з заробітною платнею. Дякую. На питання сьогодні відповідав голова парламентського комітету з питань промполітики Віктор Галасюк.